Цей 8-річний хлопчик Ілля Мачехін з Ужгорода. З 4 років він займається гончарством. Сувеніри, чашки, вази, що тільки не виготовляли з глини. Нині його завдання – тарілочки. Все, можемо починати. Глина готова. Хлопчик працює натхненно і зосереджено. Адже цього разу виготовляє сувеніри не просто для розваги. У мене тато теж пішов на війну. Та зараз я роблю тарілки і на ЗСУ гроші відправляю. Батько Іллі нині на фронті захищає Україну. Хлопчик вирішив і сам не бути осторонь подій, що сьогодні відбуваються в країні, і бодай якось допомогти армійцям. Ставлю форму України і відпечатаю її. Разом з юним майстром працює його тітка – Тетяна Літус, знатна в місті майстриня. Але нині її завдання – продаж робіт. Дуже багато людей тобі пишуть, який ти молодець. Дивись, тут теж відео, скільки тут коментарів теж назбиралося. Ілюша, ти крутий, молодець, вау, який крутий. До речі, ця тітя, вона знаєш звідки? З Канади. Канада, це ж... Канада, Торонто, за кордоном, через океан. Йо-моє. Каже, Ілля її надихнув на благодійність. Тому і собі виготовила синю-жовту колекцію, із продажу якої частину коштів теж перерахує на ЗСУ. Є у нас «Яка твоя суперсила? Я з України», «Русський воєнний корабель, іди по напрямку», «Дім», «Доброго вечора, ми з України», «Слава Україна, героям слава», «Ти моє серденько». У мене є 50% на ЗСУ, це оця серія «Слава Україні, героям слава», «Русський воєнний корабель». Родина із початком вторгнення Росії в Україні неодноразово дізнавалася, що таке війна. Адже її бабусю примусом з Маріуполя вивезли в Росію. Аби повернути 80-річну жінку, Ілля навіть віддав свої заощадження. Свої 80 років вона пережила просто дуже багато пекла. Дуже тяжко, дуже страшно, дуже боляче було, але дякувати Богу, вже змогли її дійсно витягнути з цього. Ну, Ватилюшка якраз сказав, що я віддаю свої гроші, у нього було 1000 гривень, і він віддав гроші на те, щоб на дорогу було для бабусі. Але хлопчик знає, його праця не даремна, адже добро завжди повертається із сторицею. А тепер що у тебе є? І бабушка Валя, і удочка, правда? Так. Цілих 3 удочки тата прислав. Я зробив добро, і мені це більше розмірів пішло. Знає, і що його зусилля не марні. Переконаний, що перемога України вже близько.